Кольорова мелодія душі. В стінах краєзнавчого музею пройшла перша персональна виставка майстрині обласного творчого об'єднання Прибужжя Стефанії Чаплигіної. Художниця представила найкращі роботи, що були написані нещодавно. Займатися живописом Стефанія почала з 4-річного віку. За цей час створила багато робіт, деякі з них знаходяться в приватних колекціях. На виставці представила понад 30 зразків декоративного живопису та розпису. Я працюю в таких техніках, як петриківський розпис, це моя найулюбленіша техніка, об'ємний живопис шпаклівкою, декоратування предметів, акварельна техніка, боді-арт, який сьогодні також на мені присутній і на моїй учениці, а також це масляний живопис та інші. В роботах дівчини переважають різні відтінки фіолетового кольору. Як каже сама майстриня, це забарвлення її душі. Відвідувачам таке поєднання до вподоби. Подивитися на картини приїхали навіть з районів області. Гарний дужений стиль, бачу багато дужений фіолетового кольору, мабуть, це її улюблений колір. У кожній майстрині є своє щось таке улюблене і дійсно незвичайно. Миколаївський обласний центр народної творчості вже не вперше відкриває загалу таланти молодих художників, тож раді були підтримати і Стефанію. Стефанія гарні полотна пише картин і до наших глядачів, шанувальників, які безпосередньо наблюдають нашу роботу, я думаю, що це буде така здивована прем'єра і відкриття нового обличчя. На завершення художниця провела майстер-клас з боді-арту. Виставка експонуватиметься в краєзнавчому музеї ще до кінця вересня. Вікторія Пінчук, Тарас Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».